Зброя серійних убивць, поліграф, на якому допитували підозрюваних у тяжких злочинах, старовинна Євангелія, листи Дантеса до Пушкіна – усе це колись було предметами судових експертиз, а тепер це колекція музею – науково-дослідного інституту. Тут у нас є оригінал і сама експертиза листа, який став причиною загибелі нашого поета Пушкіна. В 1974 році доказано про те, що цей лист написав не Дантес, і тому ця дуель була напрасною, і напрасно Пушкін загинув. Що було марним, а що дієвим? Хто винен у вбивстві, а кого треба виправдати? Все це можна дізнатися завдяки експертизам. Їх щодня проводять сотні. Вони потрібні і Національному антикорупційному бюро, і Генпрокуратурі, і навіть звичайному слідчому в одному з райвідділків поліції столиці. Докази треба вивчати і в справах Майдану, і у військових злочинах на сході України, і у вибухах на складі боєприпасів. Одна з найбільш відповідальних експертиз, за яку будь-коли доводилося братися – дослідження катастрофи літака рейсу MH17 у небі над Донеччиною. Тоді катастрофа забрала життя майже 300 людей. Справу веде прокуратура Нідерландів, адже серед загиблих її громадян чи не найбільше. Слідчі збирають усі можливі докази, вони називають підозрюваних. І все це не в останню чергу завдяки правильно проведеним експертизам. Оце вражаючі елементи ракети «Бук». Тут у нас є остатки ракети. Як вони, ці залишки, до вас потрапили? Ну, тому що ми на місці були, ми проводили експертизи. Ми проводили аналіз фізико-хімічний, склад металу, осколки, всього решта. От ми розбирали саму ракету, оці ракети, проводили повністю розборку, кожну деталь. Так само, кожну деталь розбирали у справі нацгвардійця Віталія Марківа. Правоохоронці Італії підозрювали його у вбивстві журналіста Андреа Рокеллі у Слов'янську на Донеччині ще у 2014-му. Нібито Марків коригував мінометний вогонь, внаслідок чого і загинув фотограф. Аби довести непричетність українця, довелося їхати на місце події, ставати там само, де стояв Марків, і дивитися навколо, що міг у той момент бачити нацгвардієць. Нам було доказано, що він не міг бачити, не бачив і не міг викликати вогонь, внаслідок чого загинули безпосередньо журналіст. Ми проводили всі експерименти в присутності журналістів, в присутності іноземних представників. Завдяки спільним зусиллям Марківа виправдали. Це була лише одна зі справ, коли намагалися довести непричетність підозрюваного одного злочину. Але буває і навпаки. Експертизи прямо можуть вказати на винуватця. Для цього треба, наприклад, вивчити документи, зокрема, паспорти. Один із тих випадків, який тут пам'ятають чи не найкраще, історія з чоловіком, який у будь-що хотів стати громадянином Ізраїлю. Якимось чином, не пошкодживши поліграфічних реквізитів, вони змили те, що там малося, і внесли вже дані, які вони видавали за дійсні. Ми бачимо, що починають з'являтися знаки, які не входять до знаків читаємих. Тобто ми бачимо, що тут взагалі не була не єврейка, а от знаки «Руская». Так само відновити зниклі знаки можна і на звичайних чеках. Для цього потрібен спеціальний сканер і комп'ютер. Ми вже бачимо прояв певних знаків, які вже буде експерт обробляти. Таким чином, наприклад, можна дізнатися, куди поділися втрачені вкладення. Частково з такою проблемою приходять переселенці з тимчасово окупованих українських територій. Приходять чеки, де люди вклади робили ще на території Криму, у Приватбанк. А отримати їх тут же на території України вони не можуть змоги, бо їм треба це доказувати. Чеки з часом. І там такі суми вилазять на цих чеках. Великі суми виявляють і під час досліджень у справах шахраїв. Зокрема, тих, хто продає контрафакт. Найпопулярніший матеріал для експертизи – цигарки. Це курильна машина. Так, вам не здалося. Вона імітує процес паління. Апарат збирає конденсат диму на фільтрі. Також ця машина визначає фізичні властивості сигарет. І на основі цього робиться попередній висновок. Справжніми чи підробними є цигарки? Ось знаходиться магазин, в якому в касети вставляються сигарети. Потім за допомогою повітря
ці сигарети подаються в барабан. Потім машина запалює кожну і робить кілька затяжок. Паралельно усі параметри фіксуються на моніторі. Ось такий результат. А по цьому результату, який у нас на екрані, важко щось показати? Я можу сказати точно, що в даному випадку не перевищує вимоги закону. Тут перевіряють не тільки хімічний склад продукції, а й вивчають маркування упаковок. Увагу приділяють також стікам для айкосу та кальянним сумішам. Для цього мають сотні упаковок зразків із заводу. З ними й порівнюють продукцію, яку передають на дослідження. Сигарети нам надають на дослідження з усієї України. Різні служби. Це і ДФС, і Нацполіція, ДБР, СБУ. Представлені в основному це контрафактні або контрабанда, те, що відбувається через кордони. Головна проблема контрафактних тютюнових виробів – це тому, що не сплачуються податки. І це дуже великі податки. Тому що вартість, собівартість пачки сигарет – це близько 30% від тої вартості, що продається. Решта, 70%, це вартість акцизного податку. Виявленням шахрайства, але уже у сфері будівництва доріг займаються фахівці із дослідження асфальтобетону. Аби зрозуміти, наскільки якісним є асфальт, відібрані проби привозять до цієї лабораторії. Потім фахівці вивчають зразки і з'ясовують, відповідають вони державним стандартам України чи ні. Це вакуумний пікнометр, на ньому ми визначаємо водонасичення зразків. Тобто водонасичення – це скільки води набирає зразок всередину. Важливий цей показник через те, що фактично, як ми знаємо, вода, коли вона замерзає, вона розширюється. І якщо водонасичення буде дуже великим, то по факту почне розриватися із середини наш асфальтобетон. Був один дуже смішний момент, коли прийшла на експертизу вирубка, на якій питається про шар асфальта, якого, в принципі, там немає. Шукають відхилення від норми і в продуктах. Особливе місце тут у алкоголю. Я можу звернути вашу увагу, от у нас на дослідженні були, бачите, такі вермути. Якщо подивитися, тут дуже багато барвника, ароматизатора. І ще купи різних домішок, яких тут не мало бути. Те, що воно таке, так і не з'ясували. Так само не міг нічого збагнути і слідчий, який звернувся до інституту у справі про вкрадений цукор. Вкрадено було певну частину цукру у певного виробника. Єдине, за чим ми могли розрізнити і довести слідство, змогло, що це дійсно цукор, який вкрали у безпосередньо цього виробника, це те, що різна сировина була застосована при виготовленні цукру і того цукру, що зберігався. Якщо був вкрадений цукор буряковий, то там зберігався цукор тростниковий. Дослідження матеріалів та продуктів – це лише частина від того, що дозволить встановити істину у будь-якій справі. Треба працювати із людьми – підозрюваними, потерпілими і свідками. А всі вони потенційно можуть казати неправду. І щоб кожного вивести на чисту воду, потрібні психологічні, почерпознавчі та інші експертизи. Словом, цілий комплекс того, що допоможе дізнатися правду. За більше ніж 100 років роботи в інституті провели близько 1 700 000 судових експертиз. І жодного разу не помилилися, адже результати перевіряють у кілька етапів. Евеліна Котлярова, Максим Остапець, Володимир Барков, телеканал «Київ».